зі сторони противника висунулося в нашому напрямку 16 одиниць техніки. Це було 12 танків і 4 БМП. І вони колоною просто нагло почали просуватися до нас. Вони прям виїхали зненацька. І коли побачили спершу дві одиниці техніки, там три одиниці техніки, потім коли побачили цю колону реально 16 одиниць. До такого не підготувався. Розуміння того, що маленька посадка, куча техніки, зараз це все прорветься і що робити. Але коли чуєш в рацію впевнений голос командира, коли бачиш, що хлопці на передовій, які приймають бій, не панікують так само, а реагують як треба. Своїм саперам дав наказ нестандартного мінування. Потім вже почалося дуже жарко там у них. На міні підірвався цей танк перший стралом. Ці танкісти почали тікати. Біжить, горить. І тут горить. Зараз є. Після того, коли техніка вже їхня підірвалася, почали з БМП вони висаджувати десант в посадку. Співвідношення на позиціях було таке, коли, наприклад, проти 4 чоловік йшло десь 42 чи 43 чоловіка, я нарахував. Був дуже добре налагоджений перехресний вогонь по позиціях. Все одно вони нічого не змогли зробити, вони тікали, бронежилети з себе знімали, лишали зброю. Вони навіть своїх поранених не евакуйовували. Був такий момент, коли проїхав танк з невеликої відстані, там може метрів 30. Він стріляв в позицію, розрядив своє БК, ну, люди були заховані. І коли танк лупаше прямо по позиціях, важко, якщо чесно. Даю команду відкривати вогонь, і він каже, що не можу голову підняти. Тоді я кажу, що все нормально, шукай пробіл. І тільки тишина, з позиції просто виліз боєць, з гранатомета його два рази влупив і все. Було видно зразу, що штурм ведуть далеко не мобілізовані люди, а підготовлені. Дуже добре контролюють простір. Стрільба починається десь поверху, вони це дуже добре розуміють і вони не тормозять. Якщо можливості немає стрілецькою зброєю їх якось вражати, я заборонив взагалі висовуватися з окопа. Уже застосовувати наявні засоби безпосередньо по команді. Постріл! Так як ми замикаємося на бригаду, ми єдиний організм. Всі її підрозділи, які, наприклад, ну, скажімо так, достають в ту точку, там, де це необхідно, вони всі застосовуються. І це дуже добре спрацювало, працює по теперішній час. Постріл! В них має бути панічний страх, що робити їм тут нема чого. В них навіть сама думка про якісь там наступи, штурмові дії повинна бути така, що він піде на той світ і не просто піде, а в страшних муках. Важливий результат, артилерія. Ви також молодці і тримайтеся. Один одного підбадьорюємо, тобі ще коли попадання влучне. Всі заради одної мети.